За останню добу на Миколаївщині виявлено 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Колишній гравець футбольного клубу «Миколаїв» Ігор Семенина став вільним агентом. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На Миколаївщині станом на 28 липня виявлено 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Усього зареєстровано 562 хворих. З них 82 – працівники медзакладів. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася в місті Миколаєві. Додалося 2 особи. Загалом ми маємо 124. Це чоловік 45 років та чоловік 68 років. Той, котрому 45, знаходиться на амбулаторному лікуванні вдома. Той, котрому 68, знаходиться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Також додалася одна людина в Вознесенському районі. Загалом ми там зараз маємо 47 осіб. Це молодий чоловік, 26 років. Він знаходиться на лікуванні амбулаторно. Також досить великою кількістю хворих осіб у нас вирізняється місто Южноукраїнськ, це 146, та Доманівський район, це 78. На сьогодні так і залишається по одній особі в Снігурівському, Очаківському, Веселинівському, Березнеговацькому та Баштанському районах. 28 липня об 11:30 у Миколаєві від коронавірусу померла 57-річна жінка. Вона працювала у 4-й міській лікарні. Інформацію підтвердила головна лікарка Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб Світлана Федорова. Це з однією з поліклінік нашого міста була молодша медична сестра. До нас вона попала вже з підтвердженим, я так розумію, що 22-го підтвердився діагноз, і вона відразу до нас попала. Вона потрапила сюди у край важкому стані, відразу у відділення реанімації. Ця жінка була під апаратом штучної вентиляції. Так, на сьогодні ще є хворі, які на апараті штучної вентиляції легені. На сьогодні у нас 33 хворих людини. З них 26 у важкому та край важкому стані, на апараті на сьогодні одна людина. Ця особа була госпіталізована 22 липня. Пройшов практично тиждень. За цей тиждень всі протиепідемічні заходи відпрацьовані в повному обсязі. Всі обстежені в 4-й лікарні. На сьогоднішній день у всіх є відповідь. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, 4-та міська лікарня працює в штатному режимі. З моменту видачі ID-карток, а це початок 2016 року, в Миколаївській області видали 142 тисячі паспортів нового зразка. У цьому році ID-картку можна пред'явити через мобільний додаток «Дія». Юрій Задирака прийшов разом з синами до відділу управління міграційної служби України в Корабельному районі. Сьогодні хлопці вперше отримують паспорти нового зразка – ID-картки. Держи свій паспорт, я тебе вітаю, будь громадянином України. Чоловік має звичайний паспорт, але теж хоче змінити його на ID-картку. Картка простіша, записують дані в електронному вигляді. Обміняти пошкоджений звичайний паспорт на ID-картку прийшла і Тетяна Біла. Це дуже зручно. Не треба старої книжечки, яка може там пошкодитись якось, там, чи діти невзначай намалювати щось. От. Це дуже гарно, сучасно і зручно. ID-картка – це паспорт громадянина України. На ній в електронному вигляді зберігаються персональні дані про людину. Реєстрація місця проживання, сімейний стан та відомості про дітей. Цю інформацію можна змінювати або додавати в електронний носій. Саму картку змінювати при цьому не потрібно. У цьому році такий паспорт можна пред'явити через мобільний додаток «Дія», розповідає начальник управління міграційної служби України Миколаївської області Володимир Іванов. Та особа, яка має ID-карточку, вона її в додатку «Дія» активує і можливо навіть використовувати цей сервіс, фактично не носити з собою документ. У 2020 році вже ми почали в ID-карточку вносити так званий кваліфікований електронний підпис – КЕП,
Що це таке? Це така функція, яка дає можливість використовувати, переважно це в бізнесі, а також безпосередньо для кожного громадянина. Це електронний підпис, який є на ID-картки, за допомогою якого можливо підписувати різні документи, а також отримувати послуги з державних установах. Внесення цієї функції на ID-картку здійснюється особі, яка досягла повноліття, 18 років. Тільки з 18 років вже особа може самостійно приймати рішення, юридично підписувати документи. З початку 2020 року в Миколаївській області було видано 15 тисяч ID-карток. Ольга Руда, Сергій Коропятник, Євген Серджук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Колишній гравець футбольного клубу «Миколаїв» Ігор Семенина став вільним агентом. У 31-річного півзахисника закінчився контракт з «Кристалом», а нову угоду не підписали. До херсонського клубу, який цьогоріч підвищився у класі, Ігор Семенина перейшов взимку. За півроку так і не дебютував. Через карантин керівництво професійної футбольної ліги прийняло рішення не поновлювати сезон у 3-му за статусом дивізіоні України, а завершити його достроково. Першу половину сезону півзахисник грав у першій лізі у складі Миколаєва. Тодішній наставник Корабелів Сергій Шищенко 16 разів випустив на поле Ігоря Семенину у всіх турнірах. На рахунку 10-го номера – 4 м'ячі та 3 результативні передачі. Нагадаємо, за Миколаїв Ігор Семенина виступав у 2012 році, а також у період з 2018 по 2020. Загальна статистика – 68 матчів і 13 голів. Вихованець тернопільського футболу розпочав кар'єру у 2007 році у складі місцевої Ниви. Загалом виступав у 9 клубах. О 19:00 більше новин. Побачимось.